Юрій кермує трамваєм понад чверть століття. Розповідає, працює на маршруті 5 днів на тиждень з 5 ранку і до 20. Однак на графік не скаржиться. Робота приносить йому задоволення. Зараз приємних емоцій додають ще німецькі вагони, які нещодавно придбали для підприємства, зізнається чоловік. М'які, вони комфортабельні, і видимість хороша, і пасажири довольні. Придбані вагони замінять ті, які зараз працюють на 16-му і 12-му маршрутах. Вони морально та фізично зношені. Однак їх не списуватимуть, кажуть на міськелектротранспорті, а капітально відремонтують і знов випустять на лінії. Їх черга на реконструкцію прийде, коли в депо адаптують до роботи у Дніпрі німецькі трамваї. Так як у нас колія в місті Дніпропетровську, Дніпро, колія 1524, а на западі колія уже, тому переводимо, міняємо трамвайні осі і інші спецчасті, які дозволяють ці вагони експлуатувати на трамвайних путях нашого міста. На міськелектротранспорті розповідають, зараз модернізують 8 вагонів, ремонтники замінюють 8, адаптуючи їх під нашу контактну мережу і переобладнують кузови. Миють, очищують від наліпок, шпаклюють та фарбують. Цього досить, відзначає заступник директора підприємства, оскільки основну модернізацію трамваї пройшли в Німеччині. Модернізація коснулась їх системи управління. У них транзисторна система управління, яка м'яко управляється, тобто трамвай двигається без ривків. При спуске, при торможении эти трамваи переходят в режим рекуперации, то есть выработки электроэнергии. Они эту электроэнергию отдают обратно в сеть, и другие трамваи, которые двигаются вверх или, там, или вниз, они подхватывают эту электроэнергию, при этом экономится большой процент, до 20% экономится электроэнергия. На адаптацію одного трамваю витрачають десь 2 дні, говорять ремонтники. Усі запчастини є, тож планують завершити усі роботи до Дня міста. А до кінця року на маршрути вийдуть усі 20 придбаних вагонів. Всі будуть червоно-білими. Альона Грибельник, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».